по захисту соняшнику, це, якщо це гербіцидний захист, я сказав, це євролайтінг. Євролайтінг – робота двічі фунгіцидами. Причому хотів би звернути увагу, що вперше в цьому році ми застосували подвійне внесення, двома фунгіцидами. Зазвичай це робилося одним фунгіцидом. До чого це? Чому до цього дійшли? Тому що на час, скажімо, дозрівання, вже в такому вигляді, як зараз ми маємо соняшник, доволі таки часто зустрічалися з хвороби кошик. Для того, щоб цього не було, використовувалися фунгіциди фірми BSF. Обов'язково в боротьбі з мікроелементами працювали. По добривах це перше ми використовуємо як сухі добрива, так і рідкі. Перевага рідких добрив в тому, що вони засвоюються. 95%, я рахую так, що це мінімум. Особливо, якщо це посушливі роки, то це велика перевага. Переобладнання сівалок на внесення РКД – це є затратно, але воно показує на даний момент, що це вигідно економічно. Тому ми до цього прийшли.